Міського голову Одеси Геннадія Труханова затримали вранці в аеропорту Бориспіль. НАБУ підозрює його в розтраті бюджетних грошей. Крім мера, в справі фігурують 8 осіб. Подробиці розповість Ольга Кравченко. До Києва Геннадій Труханов прилетів із Варшави. В аеропорту Бориспіль його затримали прикордонники і детективи Національного антикорупційного бюро. А слідом за міським головою Одеси на Литовищі затримали і його заступника. Обом посадовцям вручили підозри. Йому повідомлено про підозру за статтею 191 Кримінального кодексу України, а це розтрата майна та коштів, а йдеться про так звану справу заводу «Краян». А це одеський завод «Краян». За версією слідства, фонд держмайна продав на аукціоні цілісний майновий комплекс державного підприємства за 11,5 мільйонів гривень. А згодом міська рада Одеси придбала в приватної структури частину цього майна за 185 мільйонів, у 16 разів дорожче. Причому не увесь комплекс, а лише приміщення. Отримані від мерії гроші фірма-продавець спробувала перерахувати фіктивній компанії, заявили в НАБУ. Усього в справі фігурують 8 осіб. З них 5 осіб – це службові посадові особи Одеської міської ради, 2 керівників і засновників приватних підприємств, які задіяні були, на думку слідства, у вказаній схемі, і оцінювач, який робив оцінку вказаних приміщень. А от сам мер Одеси Геннадій Труханов на роботі не був з кінця грудня. Спершу пішов у відпустку, потім продовжив її. Згодом поїхав з робочими візитами до Греції та Давоса. 12 лютого мав прийти на роботу, але прес-служба мерії повідомила, очільник міста поїхав у відрядження в Чехію. І ось сьогоднішня заява. В світі вчорашніх событий мер Одеси прервав свою командировку, яка була по 16 число, і сьогодні прибув в Київ для участі в офіційних слідчих діях. Адвокат Геннадія Труханова показав журналістам лист до НАБУ, яким учора повідомляв про приїзд підзахисного. Стверджує, клієнт не переховувався, а підозра не обґрунтована. Тільки з'явилася перша інформація про те, що в мерію привезли там підозри. Я одразу зв'язався з своїм клієнтом, повідомив про таку ситуацію. Я кажу, з урахуванням таких обставин треба терміново виїжджати в Україну для з'ясування обставин. Тому що людина, що сама прилетіла для з'ясування, підстав для затримання немає, не було. Але я скажу, ці справи взагалі ніякої перспективи не бачу. Прокурори проситимуть для Геннадія Труханова арешт або заставу 50 мільйонів гривень. Для його заступника – 30 мільйонів. Ольга Кравченко, Ігор Якубчик. Новини на Першому. На тепер Солом'янський райсуд Києва розпочав вибирати запобіжний захід одному із фігурантів справи одеському підприємцю. Геннадія Труханова в суді немає. Як розказав новинам на Першому його адвокат Олександр Лисак, вони із Трухановим зараз в приміщенні Національного антикорупційного бюро.